Вітаю тебе з поверненням. Це знов Sherlock Holmes, автор 1. Ми продовжуємо його проходження. This room always reeked with an acrid medicinal stench. And here is the reason. Так вона ж хворіла. Логічно. О. Вона була археологиня. Do you think the doctor could have used these tools here? I hope not. No labels. Жодної етикетки. I doubt it ever had one. Я думаю, що вона взагалі колись була. Та ну тебе. Що щось є, я ж бачу. There На дні appear to пляшки, be здається, residues of the є ще bottle's залишки contents того, at що в the ній bottom. було. Журнал спостережень. Нагляд за пані Вайлет Холмс. Доктор Отто Ріхтер. 19 травня 1868 року. Під час первинного прийому було з'ясовано, що пацієнтка має розлади сну, періодично відчуває тривожність і дещо плутається у спогадах. Призначив щоденний прийом сильного заспокійливого, продовжує спостерігати за симптомами. 3 серпня того ж року. Заспокійливе допомогло зменшити частоту нападів тривожності, але тепер пані Холмс має прояви кататонії, апатії та тривалі депресивні епізоди. Крім того, пацієнтка сильніше дезорієнтована в часі і просторі та почала писати листи своєму померлому чоловікові. Наче він досі живий. Я призначив їй ще 6 препаратів для того, щоб вирівняти її психологічний стан і щотижневу гідротерапію. 27 листопада того ж року. Поточна схема прийому ліків дала результати. Посередні. Дезорієнтованість пацієнтки посилилася і перетворилася на майже постійне марення. Пацієнтка дратується, якщо заперечувати те, що вона вважає реальним. Її поведінка стає агресивною. На сьогодні я став свідком вже декількох випадків насильства пацієнтки по відношенню до своїх рідних і самої себе. У зв'язку з цим я наказав поставити на вікна решітки, а вночі прив'язувати пані Холмс до ліжка. Було збільшено дозу всіх препаратів, пацієнтці призначено додаткові сеанси гіпнотерапії, а також легкі галюциногенні препарати. Гіпнотерапія, я там гідротерапію читав. Бляха, ти ж бачиш, лікар, що їй не стає краще. А гідротерапію цього разу. Разу гіпнотерапія. Лікар, ти ж бачиш, що їй не краще і гірше. Не можна призначати. Хоча хто його знає. Можливо, воно може потім і покращити, я не сильно шарю в медицині. Ну, цю картину намалювала мама, пізнаю її руку. Тут є дата, 8 грудня 1868-го. Пір'їночки. Пір'їночки тебе не цікавлять. Ще одна картина мами. Це трохи дивно, пізнаю мамин стиль, але намальовано дуже недбало. Дата 12 лютого 1869. І розлади були якісь психічні. А, я ж можу їздити. А інколи від того легше не стає. А тут взагалі дупа. Дати взагалі нема. То все, відпускай мене. І без лікаря можна подати. Там ось її прив'язували. Видно. Ремні в ліжку. Глядає якось недоречно. Це галюциногени. Вживати щодня, розпочавши одну порцію у склянці води, розчинивши. Не приймати більше однієї дози на добу, зберігати у недоступному для дітей місці. Ну і куди ти забрав? Лист. Мій любий Сігере, на жаль, я досі не отримала від тебе жодної вісточки. Напевно, ті листи, що я надсилала раніше, зараз їздять за тобою по всьому континенту, поки ти в дорозі.
Сподіваюся, що ти здоровий і вже їдеш додому. Пробач мені, що я така нетерпляча, але життя без твого ласкавого голосу і яскравих очей майже нічого не варте. Та й хлопцям потрібен батько поруч. Я бачу, як вони за тобою сумують, хоча Майкрофт, ти сам знаєш, свої почуття зазвичай тримає при собі. Якщо мої попередні, та знаєш так, прочитав за Фройдом. Ти сам знаєш, ну так. Якщо мої попередні листи десь загубилися, то знай, що ми переїхали на кордону. Будь ласка, повертайся скоріше. Назавжди твоя Вайлет. Лютий 1869. Вона ще мала трохи клепки, бо там малюнок був недбалий, але розбірливий. Oh, I would Зараз буде love to полежа take a уваги. bath right now. Not this one. Тільки і поверхнева Surface корозія corrosion вказує на suggests it різкі was prone перепади to extreme температури. temperature Напевно, fluctuations. це було For необхідно medical для purposes, I лікування. suppose. Ну так, гідратація там всі справи. Її ще й прив'язували до будування. Дуже приємні спогади. Квіточку. My Мама mother любила loved квіти. flowers. They made her smile. I remember we would bring a new bouquet every week to make her a bit happier. That's why we collected all the violet flowers we could find on the island. Проше. Он, дивись, Кіко. Хімічний аналіз. Так, ні? Мгм. Щось я ще не знайшов. Що ще тобі? Справи не відпускають. Straps on the bed. Just doesn't look right. Я хизую, що тут ще знайти. You're not obliged to be here, Sherry. We can leave any time you want. Я хизую, що ще від мене хоче гра. Я спогад маю спіймати, так. Тут треба ще сам стіл оглянути. Так, уяви собі сам стіл. Газету давай. Нью-Йорк Таймс, ні? Некролог Ігора Голмса з газети Таймс. Лондон, 21 серпня 1865. Помер пан Сігер Мореленд Холмс. Видатний археолог, автентифікатор і історик. Йому був всього лише 41 рік. Але під час оперної вистави у Конвент-Гардені у нього стався серцевий напад. Незважаючи на всі намагання лікаря врятувати пана Голмса, він не прийшов до тями. І помер вчора ввечері 20 хвилин по тому. На 7. Його раптова кончина стала різким ударом для його членних знайомих. У пана Голмса залишилась дружина Вайлет і двоє синів: Майкрофт 16 років і Шерлок 6 років. 10 років різниці. Церемонія прощання і похорону пройде в середу на Гайгейнському цвинтарі, там немає Н. Святого Якова. Службу проводитиме отець Стенлі. Гайгейнському. Дивно читати про смерть тата в газеті. Я нічого не можу згадати, крім відчуття глибокої втрати. You were too young. Лист.
It happened before we... Before B. 25 березня 1869. Записи про медичний огляд доктор Отто Ріхтер. Останні кілька місяців я просив пані Голмс малювати пейзажі. Перші малюнки були чіткими та точними, але наступні швидко втратили зв'язок із реальністю. Схоже, що її хвороба швидко прогресує, можливо, навіть впливає на її зір. Можливо, варто розглянути терапію. even met. На терапевтів, бляха. So sad. I'm sorry. Пропоную посадити лікаря. Що ще? Ага. Looks like it Схоже, was що її damaged by a пошкодили blunt тупим предметом. object. Oh, it brings back some Головою. memories. Танкова манія. Зранку тут була Mother was мама. troubled that morning. Something we did upset her. Dr. Richter tried to calm her down. Уламки розбитої тарілки. Broken plate shards were all over the floor. Mycroft had to change his suit as the one he was wearing was completely stained. We had to put the tray with Mother's morning tea down, but why? It's starting to ring a bell. I think it happened in the morning. Ага. Ти будеш валятись на підлозі. А Джон буде ходити. Ну, майже Ватсон. Ні. Ні, тут був не лікар. А, можливо. Скоріше за все. Ну, чай точно ви не пили. Підійшло з першого разу. Я вам не вірю, ви брешете. Це неправда, цього не може бути. What? Oh, Everything will be okay, Sherry. I promise. it was the morning of the 9th of April, the day my mother died. 9 квітня почалося погано. Мама була схвильована, потім у неї почалась істерика. Вона кидалася їжею і кричала на лікаря, називала його брехуном. Ми з Джоном перенесли їй чаю, але коли вона почала кричати, я злякався. Єдине, що спало мені на думку, сховатися поруч із ліжком і чекати, поки все пройде. На щастя, зі мною був Джон, він захистив і заспокоїв мене. А то в тебе і пішло роздвоєння особистості. Та як з цим, з місячним лицарем, щось було подібне. She Ні? was not just ill, but Moon Knight. mad. God have mercy. I'm sorry. That explains why you locked the memory away. There must be more, John. That was the morning of her death. I need to know what happened. John! Every time you... I just don't... Please, Sherry, leave it be. Just breathe, John. You know that I cannot leave the last stone unturned. We are so close. I... Він просто зникне, коли він зрозуміє, що він його вигадав в той момент. Хоча він вже знає, що він вигаданий, то тоді хизи чому. А треба продовжувати. It cannot wait. Let us find another door and finally learn the truth. That's pointless, Sherry.
To date, you have had no control over the return of these memories. It is all triggered by your work elsewhere on Cordona. You must accept that this will have to wait. Are you all right? Мені не добре. Насправді реально. It feels wrong, sad. Like they're the memories of another man. I'm struggling to reconcile my love for my mother with the reality of who she was. And worse, what possessed Mycroft to lie about it? There are precious few pieces of this puzzle remaining, John. Let us dawdle here no longer. Indeed. Wait. Did you hear that? Yes. Metallic souls. What is this sailor doing here? What can I do to the drunken sailor? What can I do? Добре. Що приперся до нас Сайлер? Сайлер in the moon. Здоров. Чекай. Ну. Sherlock Holmes, isn't it? Ага. I was looking for you. То я. Привіт. Вітаю. With whom do I have the pleasure of speaking? You can call me your new game. The rules are simple. I have something for you, but you alone must work out what that is. And that something is my prize, I suppose? You're a fast learner, sir. Роздивитись. Ну, здоров. Бля, Ілон Маск. Фарбове волосся. Недавно малював. Без ознак фізичної праці. Чисті руки. Ти не морак. Ти перевдягнутий. Щось ховає квадратної форми. Стара та зношена. А моряк-художник, художник одягнутий моряком. Ну ясно, що він не моряк, тому що в нього немає ознак фізичної праці. Вірити не можу, що пану Фогелю якимось чином вдалося привернути мою увагу до своєї галереї. My word, you are fast, Mr. Holmes. Could you explain how you came to that conclusion? Of course. Explanations are my favorite part of any conversation. Hands without any sign of regular physical activity in contradiction to one who would most usually wear such a uniform. The paint in your hair is pink. I don't know of any military service that paints their ships pink unless they have launched a new fashionable fleet. A sailor with the soul of an artist? I would suggest rather a gallery employee disguised as a sailor to mislead me. How many artists on the island know where I live and of my passion for deduction? Werner Vogel is clearly at the top of the list. And you've been attempting to conceal something square-shaped within your pocket. An invitation, I suppose. An invitation to Mr. Vogel's gallery. That was remarkable, Mr. Holmes. Mr. Vogel was right about your genius. I think he may have even underestimated you. This is your invitation. Please tell Mr. Vogel that the seed has been planted. He asked me to tell you to do so, if you win this little game. Farewell. Мій дорогий Шерлоку Голмсе, як ви вже певно здогадались, я хочу запросити вас відвідати мою художню виставку. І не лише заради споглядання краси. Маю загальну потребу у вашому генії. Галерея розташована в караван-сараї, в старому місті, там, де перетинаються базарний тракт і проспект Гермеса. Завжди ваш друг В.Ф. Віктор Федорович Якунович. Що ще? You won't believe it, but Werner's other idea was to put me in a dress. Вірю. You won't believe Окей, it, з but однотипними Werner's тілами. other idea Треба was to купити put ще me in a одягу, dress. бо я в одному і тому ж самому ходжу. Скільки у мене грошей? 42. А муза Замора. Бачу поки. Українська любов. Принесли чай. Уявний друг. Психічна хвороба. Друг сім'ї. Крихітне психічне здоров'я. Проблеми, які мала мама з психічним здоров'ям, можуть бути спадковими та впливати на мій розум і трезвість мислення. Верезість.
Що, йдемо в цю? Де запрошення? А, муза з Домора окремо. Базарний тракт. Проспект Гермеса, Старе місто. Базарний тракт. Гермеса. Десь базарний тракт Гермеса. Це ось тут, безпечно. Якраз можна буде забігти, перевдягнутись, придбати щось. Це бімба? ФПС-ка з'їлась. На хвильку. І палішся, кратовшись, то хвильовує. Пачку. Книгарня. Зима. Книгарня знайшлась. Я пробіг торгівельника одягу. Повертатись. Мене тут просто глючило, тому я пробіг його. Комусь саме в цій області. Там на базарі щось коїться. А що тут робиться? Здорово. Merhaba. It's a good day for a purchase. Давай швидше. А, ти тільки килими йдеш ліс. Don't А hurry. що ж medium таке в bargain. цьому місці? Що за дичина? Oriental Нифига rugs себе. at a good price. Don't miss out on my uni. Let's pick something that suits you. О, вишиванку знайшов. А Джону можна придбати вишиванку? Давай. Це діло треба купувати. А Джону я не можу купувати речі там. За що можна любити Рокверсів, так це за просто велике різноманіття костюмів. Це теж на моряка, так? За 15. Це найдешевші нас. Це дуже дивно. Це на Чарльза Ріда схожий трошки. Ми ж йдемо в картинну галерею, давай оце і придбаю. Давай вуса придбаю. За 5. Окуляри хай будуть. І якийсь капелюшок, так? Ватсонівський капелюх. Ну, буду приколіст. A good choice. Дякую, до A побачення. good choice indeed. О, все. Ти бач, щось там на базарі робиться, якась страшна хімія. Давай до місця, я буду йти в ушу. Не трохи не пасує до останнього прикиду. О, красень. До речі, шкода, що то не якийсь окремий квест на вишиванку. Добре, цю місію вже на вишиванці зробимо. Стривай. Це тут, це безумовно тут. Пане Голмс, ви таки прийшли, о, як люб'язно. Хоча я, звісно, розумію, що ви тут через гру, але
not the worst. Не, in this а matter. не виставлені роботи. It needn't be one Ну or так the темно у other. нього. Я теж в Your окулярах. man's disguise was easily debunked, Mr. Vogel, but I shall admit that you planted in me the seed of curiosity. Ah, terrific! I had no doubt you'd put the pieces together. Let us call it an opening gambit before the real game begins. So, this little game of yours, what's it about? An enigma to solve. A locked area in the basement with no windows found brutally vandalized. I have no clue how it was possible. Ай, що було в підвалі? And this locked area downstairs, what exactly was it? The under gallery. It's always shut, and I'm the only one with the key. Ah, so this is your private collection, not part of the gallery. Oh, no! It's an exclusive exhibition of eccentric pieces. Only a select cadre of artists, investors, and collectors are admitted. Not everyone deserves to have their eyes opened. What about Камера this intrusion? геніальна. What happened? Last night, I was about to leave the gallery when I heard a noise downstairs. I went to the basement, but I didn't see anything out of the ordinary. It was admittedly a rudimentary inspection. It is not uncommon to get rats down there, so seeing nothing of note, I left and locked up the building. When I returned this morning, alas, I discovered that part of the exhibition had been torched, and there was no sign of the intruder. The mystery being, of course, that all the doors to the gallery were locked exactly as I left them. And the door to the basement is the only entrance? Correct. Tell me you're not intrigued. Well, this matter is certainly within my wheelhouse. This intrusion troubles me. Please take a look around if you're willing. The under gallery is through the door at the end. I will see what I see. Побачимо, що я зможу побачити. I will see what I see. А тут оптимізовано все. Коротше, на початку гри було якесь лайно з оптимізації, там де було страшенне вбивство. О. You sure you don't like art, Sherry? Впевнений. Капець. Все, тобі штраф. Ой, знов так ходить. Дупця. Я помітив. Краємок. Back home, Зала. we've got a taxidermist. He's gonna Пінберна. have a heart attack when he sees what I bring him. То ти клоун, все. Back home, we've got a taxidermist. He's gonna have a heart attack when he sees what I bring him. Таксидерміст. Back home, we've got a taxidermist. He's gonna Та ти have на a цього heart так attack when he кажеш. sees what I bring him. Ніфіга, тут у нього цей. A true artist never shows an unfinished piece. Добре, не буду дивитись. Підходить. Не підходить. The left step's length is shorter than the right. It indicates that the walker was lame. Лопати. Old and hasn't been used for a long time. Як в тій пісні, я кум 2 лопати, нам не треба автомати. Лопати 2, кумів нема. Closed with a metal bolt. Ти все одно її відчинив. А, це цей вов. Дуже файна штука, особливо взимку. Тут опалювали. Footprints. Size. Ага, хтось використовував, 9,5. як Дід Мороз лазив. Цей Санта-Клаус. Дід Мороз то є зрадницька пика. Треба не зрадників юзати. Оу. Дід Мороз вмер. Це Одін. Округ же ж. Sherry, how about some company in that dreary chamber of yours? Leave my loneliness unbroken, John.
Як справи, чувач? Так а що ще? Ага, рука. A handprint of the thing from another world. But it looks fresh, and its coal origin ruins the effect of the extra mundane. Sodden and mold-ridden. One presumes deliberately. На неї крапає з труби. Sodden and mold-ridden. One presumes deliberately. Ти геній там. Недопалок. A Malpalbutt. Coal fingerprints. I think we're looking for a man with a coal moustache. Рама порожня. Ugh, sheer vandalism. Only an ignorant person could do such a thing. Ну, попалили книжки. І палили цигаркою. Як в епічних фільмах. Тут були ланцюги. А, тут вони і є просто. Це для картини? Ні, це напевно речевіше. А може і картини. Так, це картина. Йдемо? Я це його. Іди. Досить тобі рибу ловити. В такому місці на підлогу лягати не захотів. А, спочатку нам просто всіх покласти. Ні, не просто всіх покласти. Ага, то був ти. Або хтось інший. А, і вийшов через димохід. Впав картини, палив. Ні. Це він рвав картини. Палив. Ха! Він вбив його, серйозно? А він вбив його. А він сам вбився. Ні, він пішов, судячи з усього. А, ну та, він заховався. Це правильно. Той йшов сюди, той палив картини, той пішов перевіряти картини. Зараз спробуємо. Ні, все підійшло. The intruder entered the basement through the coal chute. He used a magnet to open the hatch bolt. He accidentally pushed a shovel to the floor. Vogel heard the noise. At the sound of his approaching footsteps, the intruder hid inside the coffin. When Vogel entered the basement, he failed to notice anything strange and left without properly checking. The intruder waited until Vogel had left the caravanserai before burning the paintings in Wilde's room. But the vandalism was a cover for the theft. Він вкрав щось. Коли скажемо. Що тут був крадій. А, не підходить. Здоров. The pieces are Такі not what експонати I я не expected. очікував побачити. What do you think my collection is about? Смерть. Загнивання, декаденство, смерть, загнивання. Extravagant paintings have been left to rot in a basement. A commentary on decay and the crumbling of society, correct? I don't know. Well, that's absurd. Of course you know. It's your gallery.
There is no one answer, no singular truth, but many filtered through the subjective mind. That forgetting, embellishing, lying machine. Besides, what's wrong with a lie if it makes life more interesting? What's wrong with a lie? It corrupts the ability of others to behave freely and rationally. Men never act freely and rationally anyway. It matters not what is or isn't in the end. The only important thing is how you feel. And I simply want to feel and consume as much as I can. Don't you? Feelings are simply one's animal ancestry trying to wrest back control of the brain. I try to avoid the distraction. You try not to feel, even in a place like this? None of it moves you? To be frank, I struggle to maintain even a whit of interest in art. But Mr. Holmes, it is joy incarnate, mankind's greatest achievement. Mankind's highest achievement above all others is objective and rational thought. I see then why you dislike art, for it means whatever you want it to. Or perhaps, Mr. Vogel, I was lying. Aha. Справа була цікавою. Тривіальний. Хай кажемо, що цікаво. Mr. Vogel, my investigation has revealed that the intrusion was not merely vandalism, but theft. The limping visitor left your place with a canvas. That's very impressive. This thief was familiar with the gallery and he was sporting a limp. Do any of your clients or artists come to mind? My. Your attention to detail is remarkable, Mr. Holmes. I should introduce you to Bosch's works. Alas, I'm afraid I cannot suggest a culprit. The fire was a clever attempt to hide a stolen painting, even if it didn't fool me. I found the remnants of an empty frame in the pile of ashes. The canvas had been removed. Do you know which paintings in the Wild Room may have interested a thief? Were any particularly expensive? Those pieces belong to a well-known artist named Boniface Mercurio. They're controversial, but not of a notably high value. Щодо вторгнення. The intruder entered the basement through the coal chute. He used a magnet to open the latch and dislodged the shovel while doing so. That's the noise you heard yesterday. When you went downstairs to investigate, he hid in the coffin. It seems I should have checked the space more thoroughly. There's something more, is there not? I can see it in your eyes. Indeed. There is another intriguing angle. I recently received an anonymous offer for one of Mercurio's works. The sum was more than fair, and indeed could have saved Mercurio from his artistic poverty. But he declined it. Was it a performative whim? Some artists lionize pain and hardship as if their work would be worse after a meal and a hot bath. I cannot tell. But not only did he refuse the deal, he insisted on displaying the painting in the public space. I was hoping to change his mind, but artists are a special breed of stubborn. Ну і можете описати картину? What was depicted in the piece? A bound woman, wrapped in robes, being penetrated by a red devil that stared at us, the viewer. О, The яке beast видовище had страшне. numerous tails growing from his back, and a large crowd gathered around the pair, silently watching the orgiastic scene. Okay, well, given the nature of the other works on display, it's hard to see why that one stood out. What could possibly be its value? The evaluation of art is very subjective, Mr. Holmes. After all, art is everything. A poem, a bruise, the beads of sweat on your beloved skin. Even a masterfully solved crime. I'm not sure I see the connection. Regardless, the painting was one of a series called The Sabbath Night in Cordona. The works depict sex, violence, and other controversial acts that life, for better or worse, contains. Ah, I see. I'm not sure that you do, but that can wait for another time. Так, де живе? So where can I find Boniface Mercurio? I know he lives somewhere in Old City, but couldn't be more specific. He's a prominent figure, so finding him shouldn't be a problem. Well, I believe I have enough to begin. Thank you, Mr. Vogel. Your gallery certainly has unexpected depths. I'm delighted to have been able to please a friend. In return, I expect you to come back with good news. Or at least with a good story. Докази знайдено. Адреса Меркуріо. Десь у старому місті. Він не знає точної адреси, можете думати. Це або в газету. Або в газету. Або в
Або в ратушу. Одне з двох, одне з двох. Я думаю, що в газету, бо відома особистість, про неї мають писати. Газета, газета, газета. Mr. Holmes, I have something for you. Давай. Mr. Holmes, I see what you're up to. Mysterious stranger pursues betrothed woman. But please, let us keep things professional. I have in my possession an envelope containing details of a special assignment for you. Tell me, are you interested? А, давай. I believe I am, but to be very clear, Miss Sertle, my interest extends to the message and not the messenger. So he claims he's not a gal sneaker, seducing women everywhere he goes. Perhaps the truth is even more scandalous? Please spare me the speculation and return to the matter at hand. A gang of smugglers, the Eels, have Codona in their clammy grip. The British Empire can abide it no longer. Mycroft insists they be disbanded. But this organization only falls with the capture of their odious leader, Friedrich Panzer. And note well, I did say capture, not kill. Inside your envelope is a map marked with the Eels' warehouses. But alas, we do not know in which Friedrich Panzer resides. So even Mycroft has his limits. Indeed. You must be sure to identify the correct warehouse before entering. Because once one is compromised, the other's occupants will scatter. Here are all the files, and feel free to use the archive too. Again, do not enter the wrong location, nor see any harm done to Friedrich Panzer. Miss Sertle, if you're quite done with the redundant instructions, I shall get to work. Well, that's perfect. Tortured hero lashes out after rejected romance. Tomorrow's edition will be a sensation. Will be a sensation. Так, мені треба ваш цей склад номер 1. Треба ваш архаю. Адреса, люди. Знаменитості, розділ, перша шпальта, період, нещодавний. О! Минулий тиждень цікавий вуйко, цікава кофта, цікаве волосся. Минулий тиждень відзначився новим скандалом у колі так званої художньої еліти. Все почалося під час виставки продажу картин місцевих художників під назвою «Танці у декадансі». Танці у декадансі. Нормас рімає. Директор видавництва Лев Дерон Тервік порушив ідилію, жбурнувши стілець у художника-декадента Боніфація Меркуріо. Як пізніше розповів сам Тервік, причиною стало те, що пан Меркуріо запрямував його ім'я. Наші пристойні читачі пам'ятають, що не так давно пана Меркуріо помітили в компанії пані Тервік у кав'ярні. Після цього диригент оркестру Курт Галгер захищав свого друга пана Меркуріо, розтрощивши одну з картин об голову пана Тервіка. Почалася запекла бійка, участь в якій взяло чимало відвідувачів. Після тривалих боїв на місце прибула поліція, усіх елітних правопорушників в порядку заарештували на тиждень, помістили під варту. Захід виявився дійсно приголомшливим. Як ваш вірний особливий радник, рекомендую придбати щось на згадку з виставки продажу. На жаль, вона вже закрилася, але Боніфацій Меркуріо запрошує наших читачів придбати одну з його картин, завітавши до нього додому. Знайти його ви зможете у старому місті за адресою проспект Гермеса, що між вулицями Багряна і вулиця Оливкова. Злочинця шукати я не буду.
Все? Ну, поки що. Старе місто, Гермес, багряна оливка. Старе місто, Гермес, оливка. Оливка. Багряна. Глянь, недалеко ж. Сюди сходимо. Але то буде в наступній серії. Дякую, що дивились. Всім до зустрічі і пока.